будишся та засинаєш. З ним ти проводиш найбільшу кількість часу. Він – твій друг та порадник. Мобільний телефон. Його 50 років тому в цей день представив інженер компанії Motorola Мартін Купер. Гаджет тоді важив 2,5 кілограми. З того дня з'явилась можливість зв'язатися з абонентом практично миттєво, незалежно від місця перебування. А якою була перша мобілка наших дніпрян, пішли дізнаватись. Перший Samsung був, не пам'ятаю моделі. Ну, він був з чорно-білим екраном. Ну, те, коли було ще 2005 року. Був там і ікапорт, я пам'ятаю, ще не блютуса не було. Ні Wi-Fi, нічого, а по ікапорту передавали. Це був сенсорний телефон, я на ньому тільки грав в ігри. Мабуть, десь в 2000-х роках. А що можна було робити? Тільки розмовляти. Перший мобільний телефон у мене був Nokia, кнопочний. Мог дзвонити тільки мамі, да я більше нікому не треба було. Можливо, в 11 років кнопочний був. Я проходила, ну я не знаю, мабуть, десь пару років, а потім купила сенсорний, оцей пам'ятаю, називався Fly. Таких уже немає. Я помню, что маленький, вот такой, вот такой, кнопочный. Знаете, что я помню время, когда были эти пейджеры? А для того, чтобы они ловили лучше, их подкидывали. Моторола, самое первое. По-перше, это был маленький дисплей. Он был черно-белый. Ну, что еще? Ну, не было камеры. Не було стільки пам'яті. Дуже гарна цяцька була. Через некоторое время у мене появився тот же Nokia. Но только уже екран був цветним. Дзвінків було много. Це був кнопочний мобільний телефон. Це завжди був такий аксесуар для спілкування в основному. Да? І я думаю, що тоді він більше вражень в мене виникало. Від нього, оскільки це було досить революційно, я жив з думкою про те, що взагалі навіщо потрібні ці мобільні телефони, оскільки є телефон на роботі, є телефон вдома. Да? Ну а зараз це вже технології, якби, які ми використовуємо зараз, вони вже ну, якби не супернові, ми вже смартфонами користуємося досить давно, тому нічого революційного не... Звикли. Тепер би відвикнути, навпаки. Настільки це захоплює, що вже от, хочеться до офлайну.